Сьогодні скликали позачергову сесію Ужгородської міської ради. Депутатів зібрали у зв'язку з необхідністю додаткового фінансування робіт по будівництву підвідних газопроводів для автономних котелень міста. Міські обранці розглянули зміни до програми економічного і соціального розвитку міста на поточний рік та зміни до бюджету міста. За словами міського голови, 5 листопада запустять ще 7 модульних котелень. Таким чином, усі навчальні заклади міста будуть у теплі. Газовики, розробляючи проекти, не могли дати відповідний кошторис для фінансування цих проєктів підводу газопроводів до наших модульних котелень. Міська влада розраховувала, що це буде вартість 300-400 тисяч, коли вони говорили 4-3 місяці назад, що ми зробимо. Потім у них ці кошти, які передбачалися 3 мільйони, вони просто сказали, що їм не потрібні вони, і кошти повернулися до державного бюджету. А сьогодні сказали, що у них вартість цих проєктних робіт і виконання робіт буде 370 тисяч. Ми провели сесію минулу позачергову. А в п'ятницю вони сказали, що підвищується практично 200 тисяч. Тому ми змушені були, щоб не зупинити цей процес опалення в місті, прийняти таке рішення на сесії, винайти тут у нас ці 200 тисяч і профінансовувати ці питання.